Міністерство інформаційної політики намагається бути взірцем для інших органів влади, зокрема в звітності, прозорості. Тому весь наш звіт ви можете побачити на сайті міністерства, він вам розданий. Також там є звіт за перший квартал цього року. Окремо хочу підкреслити по кількох перемогах, які за це півріччя нам вдалося зробити. Не так давно був ухвалений план заходів до концепції популяризації України та просування інтересів України в світі. Разом з планом заходів було утворено міжвідомчу комісію, в яку увійшли в тому числі на рівних разом з представниками влади, представники громадянського суспільства. І вже найближчим часом комісія розпочне засідати і запланує досить конкретні чіткі дії, такі як адаптація брендбуку України і розробка нових комунікаційних кампаній на просування України в окремих регіонах світу. Також, що важливо, на завершення реформи іномовлення. На початку року було запущено телеканал UATV на новому супутнику, це Hotbird 13. І як результат, за ці півроку досить сильно збільшилася база кабельних мереж, з якими співпрацюємо. Буквально тиждень тому підписали контракт з польським супутниковим оператором NC+. Це більше 2 мільйонів користувачів цієї послуги. Буквально сьогодні я бачив, також з польським оператором невеличким локальним підписали. І австралійський телеканал SBS півгодини раз на тиждень транслює новини з телеканалу UATV. Буквально сьогодні з ними я спілкувався, щоб розширити це мовлення і запустити додатково якісь культурні програми. І якщо говорити про плани, то це такий новий цікавий напрямок – Video on Demand. Надавати з боку UATV відео про Україну для всіх, кому це може бути цікаво. Ми ведемо переговори з різними телеканалами в усьому світі, тому що не всім цікава проста трансляція, але саме відео, ви як журналісти це розумієте, це може бути надзвичайно цікаво. Дякую.